Як ви гадаєте, от що спільного між кавою, так, і сонцезахисними окулярами? Ну, чи просто окулярами? Колір? Ні, знаєш, зранку тобі потрібно напитися кавою, щоб ти прокинувся. Щоб зняти окуляри, так? Якщо не прокинувся, то краще окуляри знімати. Ну, майже ви вгадали. Так, дивіться, такий популярний напій, так, і не менш популярний літній аксесуар, на який щороку нові тренди, зміг об'єднати один умілець, скажімо так. Наша журналістка Ірина Луцак знайшла героя, який робить окуляри із кавової гущі. І прямо зараз нам покажуть процес створення аксесуару, як взагалі це все відбувається. Я поки що не можу собі уявити. Привіт-привіт! Привіт! Іро, привіт! Привіт, Тимуре! Привіт, студія! Знаєте, і хоч давно вже не ранок, але я просто вже не можу без кави. І от зараз приїхала на такий цех з переробки кави на окуляри. Не повірите, почитала сьогодні таку новину, що більше 2 мільярдів горняток випивають люди по всьому світу щодня. І уявіть собі, скільки кавової гущі йде просто фактично на смітник. І я хотіла би вас познайомити сьогодні з нашим героєм. Це Максим Гавриленко. Вітаю, Максиме. Розкажи, як тобі прийшло в голову така ідея переробляти гущу на окуляри і чому саме каву? Хотілося зробити щось особливе, те, що буде не шкодити планеті і класно буде носити. В першу чергу це окуляри, тому що я давно їм і займаюся. І так прийшла ідея робити їх з кави, тому що їх дуже багато по всьому світу і це безкоштовна сировина. Слухай, ну я до тебе не з порожніми руками, я з кавовою гущею. Можемо у тебе її лишити, щоб звичайно, потім якось вона стала окулярною? Підготувати і зробити з цього реальні окуляри. Тут вже ми бачимо суху подрібнену макуху, каву, і далі з нею будемо робити окуляри. Тобто можеш її вилити? Виливаю так, ось звичайно. Так от, і вона буде тут сушитися близько 2 днів, правильно? Близько 10 годин. Ага, близько 10 годин. Далі ця кава подрібнюється, ти мені розповідав. Так. Потім вона під пресом вистоюється, так, близько 7 днів. І далі підготовлені сухі вже висушені пластини. Ми бачимо їх ось тут, ці вирізані пластини. Ми кладемо їх на верстат і вирізаємо потрібної форми окуляри. Так, ну ось бачимо такі пластини. Тут вони вирізаються. І попрошу Максима, покажи нам вже готові окуляри, як Подіймо. Вони виглядають. Цікаві окуляри, я вже хочу побачити їх, приміряти. Так. Далі наші майстри їх збирають докупи, отакі оправи виходять зі станка, і далі все перетворюється на готові окуляри, після того, як в них вставлені вже лінзи. Слухай, ну можна це приміряти, правильно? Слухайте, ну аромати тут, ну я не можу передати словами, це треба просто відчути, для справжніх кавоманів те, що треба. І ось зараз примірі, ну такі відшліфовані. А скільки годин ручної праці на це застосовують? Близько 2 годин кожні окуляри витрачаються 2 години для того, щоб майстри зробили цього окуляри. Ну, от такі окуляри коштують від 130 доларів, правильно? Так. Йдуть відразу на експорт. Ну я вам скажу, це того варте. Відразу от така переробка кавової гущі. Хто би міг подумати просто? Колеги, передаю вам слово. Або самі окуляри пахнуть, скажи, кавою? Не чую. Ну цікаво тепер пахнуть, дізнати. Пахнуть неймовірно. О, чую. Клас. Пахнуть клас. Слухайте, ну дійсно унікальне ноу-хау, як на мене. Передавай всім хлопцям і дівчатам, можливо, які працюють на цьому підприємстві, що ви круті. Ну це реально дуже прикольно. Ну так, цікаво. Все, слухайте, дякуємо вам дуже. Просто таке відчуття, там все ж таки щось має скріплювати ці окуляри, і мені здається, що там тільки тирсу. Кава і любов хоч, виробників. Хоч тирсу використовує, можна навіть окуляри з тирсу виробляти. Ну, навіщо ти зараз применшуєш ідею це. Хлопців? Ні, навпаки, я кажу, що можна і з тирси виробляти, і чого завгодно. Хоч ти уявляєш, це залишки, які зазвичай їх викидають, а тут їм надають друге життя, ну так, так. Ще подовжують. Якщо пам'ятаєте, взимку у Львові кавовою з цією гущою жмихом посипали вулиці, так. Щоб не було слизько, так? Так? А от ще один спосіб, як використовувати те, що вже не потрібно. І тим паче ти знаєш, що це екологічно. Екологічно. Ну, так, майже. Майже. Чудово. Ідеально. Я підтримую.